три наших колективи стали учасниками гала-концерту міжрегіонального фестивалю «Мости над Россю» в місті Корсунь. Минулі роки ми теж брали участь в цьому фестивалі, були також перемоги. Років три назад, мабуть, їздив колектив «Намисто», отримали теж перше місце, це міський будинок культури. А в цьому році цей конкурс проводився вперше онлайн в зв'язку з карантинними обмеженнями. І чисто випадково у нас були відеозаписи наших колективів, і ми подалися також на участь в конкурсі. Подали саме тріо, вокальне тріо міського будинку культури, керівник Діна Іванівна Осадча, заслужений працівник культури України, також наш рок-гурт «Целофанк», молодіжний гурт, і фольклорний колектив, який створено при дитячій музичній школі номер 2. І ось нам зателефонували на минулому тижні, що нас запрошено в гала-концерт, і ми отримали призові місця. Які саме призові місця, ми не знали. От. Ну і вже коли нагороджували, то виявилося, що вокальне тріо і гурт «Целофанк» отримали перше місце, і фольклорний дитячий колектив «Мариця» дитячої музичної школи отримали друге місце. Було дуже приємно. Якщо говорити про колективи, то вокальне тріо було створено в 2009 році. Це тоді, коли нас запросили, наше місто запросили на фестивалі до Бельгії, і колективчик повинен був бути невеликий, ну, щоб це було мала кількість учасників. От, і тоді ми створили таке вокальне тріо, напрацювали програму, була досить така в нас велика програма, тому що там фестиваль проходив в 4 локаціях. От, тому якби напрацювання у нас були. Ну і так цей колективчик з того часу він діє, він мобільний. Ми всі якби тут, ну, на місцях, відділ культури. Учасники – це я, Діна Іванівна Осадча, керівник хору ветеранів, і викладач дитячої школи мистецтв. Ружа зривала зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Саджено, всі парубків я причарувала зелено, зелене вино в неділю рано саджено, зелене вино в неділю рано саджено. Колективчик «Мариця» був створений років 5 назад, створила його заступник директора з учбової частини дитячої музичної школи номер 2 Анна Ярошенко. Вона зараз виконує обов'язки директора, дуже талановитий викладач. І цей колективчик, він також, він фольклорного напрямку, народного співу, фольклору. І вони також є переможцями вже багатьох конкурсів. От, ну і приємно, що і в цьому році теж отримали нагороду. «Целофанк» – це наш молодіжний рок-гурт, теж Анна Ярошенко є його солісткою цього колективу, і вона ж написала цю пісню, яка вибрала перше місце на фестивалі. Ми будемо лечити дня, гала-концерт вже проводився наживо і нагородження наживо. Дуже сподобалася організація самого фестивалю. Проходив цей конкурс в 3 номінаціях. Він взагалі є мистецько-екологічний. От, і це саме був напрямок вокал і 3 такі номінації – народна пісня, авторська пісня і естрадна пісня. От в номінації «Народна пісня» – це було наше перше, друге місце, і авторська пісня, колектив «Целофанк» отримали перше місце.